Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на Запорізькому напрямку? Так собі ситуація, чесно кажучи, напружена. Ворог молотить постійно, обстрілює. Вчора двох хлопців з наших побратимських підрозділів з важкими пораненнями забрали з артилерійського озброєння. Обстрілюють росіяни, у них підгорає після декількох вдалих акцій українських партизанів і збройних сил, і вони це називають акт возмездя. Вони декілька громад просто піддали варварському, якщо можна так сказати, обстрілу, знищуючи цивільну насамперед інфраструктуру. Костянтина, ми розповідали вчора про удари по Мелітополю, зокрема, Мелітопольському залізничному депо. Можливо, є якийсь розвиток цієї історії, ситуації, що там відбувається в місті, яка реакція окупаційної влади, і які наслідки для логістики ворога цей удар матиме? Прошу. Ну, реакція з того, що ми отмоніторили, то вони влаштували облави масові, ніби там уже знайшли якихось там міфічних диверсантів, але насправді, як показує практика, не перших ліпших людей хапають, або тих людей, вже коли, яких колись затримували. Стосовно ударів по ЖД-станції, ну вони ще влітку минулого року щось там намагалися її розвивати, пускати якісь ніби та електрички в Крим для бабушек, але насправді використовували для військових цілей. Зараз вони шукають інші шляхи, альтернативні для постачання і озброєння, і техніки, і вивезення награбованого. Зараз вони там, у них намагаються щось, вони якась там Бердянський порт перелаштувати під свої потреби, якби, тому вони дуже, ну, шукають інші шляхи логістичного постачання, але і я думаю, що і ті шляхи будуть під ударами українських сил. Зокрема, ми ж пам'ятаємо, що і Бердянський порт зазнавав ударів, і буквально ж там, здається, нещодавно Залужний викладав відео, як там потопили російські кораблі, так що нічого Росія нам не допоможе, жодні альтернативні шляхи. Ну, це він допоможе. Про Саратов, здається, викладав відео, який був потоплений ще минулого року. А цього року, от я про Бердянськ ви згадали, я читаю місцеву пресу запорізьку, мешканці Бердянська розповідають, що з деяких великих місцевих підприємств росіяни просто зробили військові бази. Зокрема, йдеться про працівників Азовкабелю. Я вже казав пані Валевській, що колись на АКЗ, Азовський кабельний завод, там відпочивав в таборі «Чайка» на Азовському морі. Прекрасний табір, прекрасне підприємство було. Зараз на заводі зупинено виробництво, і свідчення місцевих працівників, на заводі пусто, тільки військові ходять, а на території ще тягають ППО, засоби росіяни протиповітряної оборони. Яке тут виробництво може бути, керівництва ніякого немає. Там виробництво якесь відбувається зараз от на території області, окупованій частині, на цих підприємствах, чи ні? Прошу. Про Бердянськ можу сказати, що санаторії, пансіонати вони переобладнали під військові госпіталі. Заїхала партія військових лікарів з Криму і з території Росії, і вони націлені на те, щоб там, ну, якщо можна так сказати, розвивати потужності цих санаторіїв саме під лікування своїх поранених солдат. Стосовно виробництва, я вам просто один такий випадок розкажу. Вони в Мелітополі під камери пафосно запустили якийсь завод там для військових потреб. І біля станків під камеру поставили працівників в білих футболочках, білих кепочках. Типу вони в таких умовах працюють на якомусь там чи то металообробному, чи то машинобудівному заводі. Ну, це ж повний маразм. Ніхто в білих футболочках на жодних заводах не працює. Але для росіян постановка, очковтирательство, це ж, ну, якби в порядку віщей. Пане Костянтине, прокоментуйте, будь ласка, ще слова Аскада Шурбекова про те, що Збройні Сили України почали тиснути окупантів на Запорізькому напрямку. Що саме там відбувається? Деталізуйте, якщо є така інформація. Ну, дивіться, йдуть бої, є низка ділянок на фронті, де йдуть бої, в тому числі за так звану сіру зону.
Ну ж більше просто з військових формувань, щоб ми з військових міркувань, щоб ми не наговорили зайво. Всі виконують поставлені задачі. Задача одна: звільнити Запорізьку область від окупантів. Ну і про давайте про візит Рафаеля Гросі і Володимира Зеленського. Вони зустрічалися позавчора в Запоріжжі на Дніпро-Огесі. Що сказав Гросі, написав себе в Твіттері: Дніпровська ГЕС є невід'ємною частиною системи забезпечення ядерної безпеки Запорізької АЕС. Володимир Зеленський показав мені нещодавні пошкодження дамби. Ну, я так розумію, дамби Запорізької ГЕС. Зараз розкажете про це. Гросі також додав, що він із Зеленським поспілкувався щодо захисту Запорізької АЕС та її персоналу, а також ще раз підтвердив повну підтримку МАГАТЕ ядерних об'єктів України. Далі Рафаель Гросі попрямував на Запорізьку АЕС. Там ротація відбулася місії МАГАТЕ в енергодарі. А що за пошкодження дамби, пане Костянтине? Чи це просто помилився Гросі? Ну, я не був присутній при їхній розмові з президентом. По Дніпресу можу сказати, що ще з 2014 року хлопці з самооборони вилавлювали різних там водолазів і диверсантів, які намагалися чи то підірвати, чи то пошкодити. Тобто це Дніпрогез, да, є об'єктом підвищеної небезпеки, але він охороняється дуже добре. А стосовно інших об'єктів енергетики, зокрема атомної станції, з того, що ми маємо можливість отримувати, то росіяни дуже хочуть довкола неї демілітаризовану зону, але насправді сіру зону, і просто убезпечити себе і спокійно для них обстрілювати з території Енергодару громади, зокрема Дніпропетровської області. Вони вчинили різноманітний тиск на МАГАТЕ і дуже розлючені, що МАГАТЕ не піддалося на їхній тиск. Просто пам'ятаємо, в 41-му році при відступі радянські війська НКВС підірвали греблю Запорізької Дніпро-ГЕС, і там страшна хвиля затопила величезну кількість територій і вбила величезну кількість людей. Просто я коли про це прочитав, думаю, можливо, Росі просто помилився, якщо там і справді є спроби диверсійного підриву Запорізької ЕС, то це серйозна річ. Там, здається, перепад води, якщо не помиляюся, 36 метрів низ і верх. І там, якщо хвиля піде вниз, то це будуть страшні руйнування, пане Костянтине. Коментарі на якісь. Охороні Дніпровської ЕС стоять професійні серйозні підрозділи, які знають, що робити. У мене єдине там побажання для всяких там блогерів і проче не знімати цю ГЕС, не знімати навіть прильоти. Ми бачили, що деякі люди в прямому ефірі вели стрім: не допомагайте ворогу і не коригуйте його вогонь. Все інше зроблять військові, Нацгвардія, прикордонники, поліція. Вони знають, що робити. Всі ж люди грамотні, всі чудово усвідомлюють небезпеку. А стосовно, Ігор, то, що ви сказали, підірвали греблю ГЕС, так а ті НКВДшники, які підривали, вони потім на замовлення Сталіна ще підірвали собор Василя Блаженного в Москві і підірвали Волховську ГЕС. І ще й орден за це отримали. Просто покидьки, де і все.